До кінця вересня цього року на кордоні між Україною та Росією постане перший блок стіни. На військове переобладнання кордону уряд вже виділив 100 мільйонів гривень. У Державній прикордонній службі підтвердили, спорудження стіни вже йде повним ходом. Водночас у відомстві попереджають міжнародних перевізників, що заради безпеки громадян на українсько-російському кордоні діє лише 49 із 65 пунктів пропуску.